W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, Bóg Ojca i jedność Ducha Świętego, niechaj będzie z uśmi wami. Dragi osiedli pytanie, wieczornej świętej mszy. Сегодня приходим к этому черговый раз здійснять віру Ісуса Христа і приймати Його, приймати в своє життя, приймати в своє серце, прийняти сьогоднішнє Євангеліє, тому що хто приймає Христа, той приймає так само життя вічне. Сьогодні молимося в наступних інтенціях. Я спробую эту святую мшу на здоровье для Марии Наумец и семьи. Брат Олег молится за наших братов-именинников, Войтих и Юрия, как потребный ласки, заступництва Мати Божией. Брат Максим молится за медиков, за Мар'яну, об життя вічне. Так само, так як і кожен день, пам'ятаємо в наших молитвах про тих, хто змагається за Божє життя, за усіх медицинських роботників, за обслуговуючих персонал, хочучих для їх силу, витримку, Бога. Как мы могли годно молиться и просим Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогущему и вам, братья и сестры, что сгрешили верили, думками, слова, учинка и занятами. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Там прошу, наистествующий, за счет Ивана Марии, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолитесь за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутній, і відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, выслухай покорные молитвы Твоего народа. Нехай Христос нашей вышедший святар, подобный до нас телом и кровной Тебе величит, як избавил свой свет пасхальную офяру и заступается за нас, поеднай нас с Тобой, учинить досконалым, як с Тобой живи, благодарю верности Духа Святого, Бог просущий веки вечные. Читание книги Деяний апостолов.
У тыя дні, калі слугі прывялі апостолаў на месца пасяджэння, першасвятар спытаўся ў іх: ці не строга забаранілі мы вам навучаць у імя гэтае? І вось вы напоўнілі ўвесь Єрусалім вучэннем вашым і хочаце абвінаваціць нас у крыві гэтага чалавека. Пётр і апостолы адказалі: трэба слухацца Бога больш, чым людзей. Бог айцоў нашых уваскрасіў Jesуса, якога вы схапілі і павесілі на дрэве. Бог узвысіў яго правіцаю сваёй як уладара і збаўцу, каб даць Ізраілю пакаянне і адпушчэнне грахоў. І мы сведкі гэтых слоў і Дух Святы, якога Бог даў тым, хто паслухняе яму. Калі пачулі гэта, разгневаліся і вырашылі іх забіць. Гэта Слова Божае. Няшчасний покликав, і ангела вислухав. Няшчасний покликав, і ангела вислухав. Благословляю Пана во все часи, хвала Його завсюди на їх уста. Пошумайте, плачьте, який добрий Господь, щасливий чоловік, який на його сподяється. Нящасний покликав, і ангела вислухав. Обличчя Пана супроти тих, хто чинить зло, ховались про їх серць і землі. Я їх кличу, ці Пан чує, я усіх бідов їх вибавляє. Нящасний покликав, і ангела вислухав. Близький Пан до тих, чиєго серце змучено, і зломаним духом його збавляє. Шматня щастя у праведного, а від усіх його рахує Бог. Нящасний покликав, і ангела вислухав. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ти пам'ятаєш, тому що бачу, ти не каже Пан. Щасливий ти, як ти не бачив, благословений. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Матвія. Хто приходить з вишині, то і єсть на душі. Хто із землі, то й земний, і говорить про земно. Хто приходить з неба, то і єсть над усіми, і що бачив і чув про то і свідчить, але свідчення його на ніхто не приймає. Той, хто прийняв його на свідчення, підтвердив, що Бог правдив. Бо той, кого послав Бог, говорить Слово Божие, бо без міри дає Бог йому. Отець любить Сина і що отдав руки його. Хто вірить у Сина, має життя вічне. Хто ж не вірить у Сина, не убачить життя, але гнів Божий застається на ньому. Гэта Слово Бога. Хвала Тобі, Христе. Дорогі, сьогоднішнє Боже Слово сконцентровано на прийнятті свідчення, на прийнятті Ісуса Христа як Божого Сина. Ісус так само говорить про те, що хто
хто вірить в Сина, має життя вічне. І, звісно ж, тут центральную и головную роль у житті, думаю, що кожного християнина відіграє именно цей момент і ця свідомість прийняття Христа за свого Пана і Збавцю. І перше читання, яке ми чули з книги «Дії апостолів», говорить про розсвіт перших апостолів, перших учнів Ісуса Христа, яких забивали, яких виганяли, яких судили, але ось менавіта прийняття ім'я Сина Чоловічого, як свого Пана, свого Бога і наставника, якби відігрувала ось цю істотну, найбільш істотну роль в їх житті, що вони не боялись свечки, не боялись того, что приняли, потому что имели сведомость того, что Христос является для них Паном, Богом, наставником, проводыром и так далее. И в сегодняшнем свете, в яким мы живем, конечно же, складано здесь бачить, знаходить, може, таких наставників, проводырів, авторитетів, тому що їх вельми шмат, просто їх країні, несколько, десятки. І для нас, для християн, першим і основним проводыром є Ісус Христос. Коли ми його приймаємо, то праз його можемо приймати так само кожного чоловіка, праз його так само можемо приймати і Божу волю, яка не була, може, складана, може, болюча, зв'язана со стратами близких людей. В этом часе эпидемии многие из наших знакомых, близких тратят дорогих сердцу людей. И, конечно, это складно переживается, потому что это не так, как мы себе уявляем. Это не так, как мы думали, что повинно это быть. Бог распорядился иначе. Лёс распорядился иначе. И тільки тоді, коли наша надія, наше поняття буде дотичити Божого Сина, коли наше поняття буде дотичити поняття Бога на свого Пана, на свого наставника, завжди зможемо, так як в сакраменті просто прийняли ми дар Духа Святого, зможемо називатися заправними духовними учнями, так як перший апостол. И думаю, что об этом варто молиться, об этом варто просить, как быть завсёды верным. До Бога и про заступництво Господа Пана, и до Бога про заступництво Господа Пана учтем наши молитвы. Молимся за Святый Костел, как он обещал свету воскресению Христа и был свидетелем Его перемоги над смертью. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, как они вникнулись в духовную Божию волю, для добра людей. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто працює в судових установах, как они виконували свою працю згодно з принципами справедливості і сумління. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, стомленных життем и расчарованных неудачами, как у вас просто Христос одарил их своим спокоем и радостью. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся о здоровье для Марии Наумец и всей семьи. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за
брата Войцеха и брата Юрия, а в потребных ласках и Божьем благословении для них. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех медиков, как Пан Бог подтримав их у их праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за здоровье и потребных ласках для веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой офиары, как мы, разважаючи над Божьим Словом, умели так само кироваться им в нашем ежедневном жизни. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Марьяну, приняли своего вечного владарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Боже, наши молитвы и ученика, радующийся о воскресении Твоего Сына, мы были годные сузирать Его хвалу, які с Тобою жили и благодарить, разущили лишние. Аминь. Наши дары прими, о Боже, что славим на алтаре. Сделай нам немое просим, одари любовью, дай душа Твоя живет. Дай воздать нам волю Твою, Пане, хочем жить подобно Слову Твоим. Вечными мы забываем, целый вечами пугаем шлях наш воскресенье. Молитесь же, братья и сестры, копайте вашу веру, приняв Бога и тетущего. Якобы Пан Бог принял жертву Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и взял Христову свободу. Отче Небесный, нехай изнесутся до Тебе наши молитвы и офиары, как очищение Твоею лаской, мы стали годными удельничать в сакраментах Твоей великой любови, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. Гору сердца. Узносим Тебя, Пане. Подякуем Пану Богу нашему. Годно и справедливо. Соброты годного и справедливо, слушно и избавенно. Кому Тебе, Пане, за всю славу, особливо в этот час больше урочисто обращаю Твою хвалу, коли Христос был отверованный от нашей Пасхи. И Он перемог проти смерти. Одновременно все створение и нам вернул страшное житье. Нам откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А коронёру разом училища им спевают за гимн хвалы, неостыдно воскликающим. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Хосанна на вершине. Соброты Божий, Ты святый, храница всякой святости. А мы просим Тебе, освяти какие дары Святого Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяв Тебе складающий, ломал и раздавал своим учениям, кажучи: берите и ешьте с этого учения, благодарюще тело Мое, якое за вас будет выдано.
Подобным чином по вечері, узяв кілих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярите і пійте з його ще, бо гэта ёсць келих крыві маёй, нового і вечного заповеду, якая за вас і за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Гэта великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, а не езду. Вызнаем Твое воскрешение и чараем Твоего Христа хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, даруем Тобі пам'ять життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас згодними, стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как всіх нас, приймаючи в тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеян по всем свете. Удосконали Богу любовь разом с Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які построили надію на воскрешення і про всіх, хто в Твою ласку прийшов на світ, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел жития вечности, уедности на Святейшей Богородицей, Панной Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми, якие справедливо подобались Тебе, как ими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и во Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу Тебя и вечная. Аминь. Называемся детьми Божьими и не з'являемся, а благословляемся казать: «Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого». Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого. Дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюду вольны от греху и захования душевного неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прысть избавить нашего Иисуса Христа. Бо Твое благоденство и моц и хвала. Аминь. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Прощи не зважай на грехи наши, али на веру кольцова Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его спокоем и едностью, яки живешь, владаешь, а веки вечные. Аминь. Супокой Пане, яка завжди буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Единая вечность века и свет, сделайся над нами, гаранту Божий,
Тебе отечественность века и света, смилуйся над нами, Рабу Божий, Тебе отечественность века и света, одари нас упокоем. Будь баранок Божий, будь той, кто верен себе грехи, благословил и покликанные на вечер веку. Аминь. Как ты умоешь меня, а ты скажи только слово, и будет здоровья душа. С мертвых встал, с мертвых встал, Спаситель наш, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. С мертвых встал, с мертвых встал, Спаситель наш, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты развернув повстание Христа, отразил нас до життя вечного, помножил нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом избавления наших сердц, раз Христа Пана нашего. Дорогие прихожане, что каждую пятницу нашим братьям молимся за всіх медиків, за тих, хто радує життям, так само кожен день у своїх молитвах, капуцини і у приватній молитві пам'ятаємо про всіх хворих, хто зараз терпить,
хто потребує нашої молитви і підтримки. Тому, хто відає медиків або родних, знайомих, імен і прозвищ, досилайте, будь ласка, на номер парафіальний Viber. Завтра будемо молитися, так як і наступні тижні, так само, а п'ятниця будемо молитися за медиків. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. І з духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог усіма, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Ідіть у спокої Христа. Дякую вам. Слезы славу вытирайте, прогоняйте сердце грех. Песни радостно спевайте, хай будет веселый смех. Господа над панами, и Он живет знову с нами. Аллилуйя, аллилуйя, усмехайся, аллилуйя. Что для Пана стражи строя, на день расходы всех. Не скрывая злая воля, что нам жить несе. Смешить Бога, кто старался, надаремно намагался. Аллилуйя, аллилуйя, усмехайся, аллилуйя.